Вітаю вас, друзі! На зв'язку Тарас Радзивіл, і в даному відео ми поговоримо про курс валют, про тему, яка цікавить завжди і всіх українців. Будемо говорити про прогноз курсу долара-євро на друге півріччя 2023 року. Але давайте трішки повернемось назад і подивимося, що ж планує взагалі наша держава. А наша держава на початку цього року, коли планувала бюджет на цей рік, запланувала курс долара до гривні близько 42 гривень за 1 долар. Тобто на кінці 2023 році, по прогнозі Верховної Ради, курс мав би бути близько 42 гривень. Дехто навіть очікував, що може бути навіть і 45 гривень. Але з цього часу багато що змінилося. Насправді, тоді було дуже важко передбачити, що ж буде далі, яка ситуація буде на фронті, як нам будуть допомагати міжнародні партнери, як взагалі, в якому стані буде українська економіка і так далі. Це було неможливо передбачити, тому цей прогноз 42, 45, 50, дехто говорив, він був більше взятий з неба, ніж був фундаментально побудований на якихось даних. Отож, що ми зараз маємо? А зараз ми маємо наступну ситуацію. Міжнародні партнери нам дають дуже-дуже-дуже багато грошей. Крім того, ми отримуємо гроші від Міжнародного валютного фонду. Також ми отримуємо гроші у вигляді грантів від інших великої кількості різних організацій світових, європейських, американських і так далі. Все це нам дозволяє оплачувати дуже велику частину соціальних витрат. Зарплати лікарям, пенсії, стипендії, всякі додаткові витрати, які несе держава, оплачуються в тому числі і багато де за рахунок тих грошей, які нам надходять за кордон. А надійшло нам в цьому році вже понад 20 мільярдів доларів. І ці всі гроші дозволяють нам закривати різні соціальні витрати. Крім цього, у 2023 році уряд не запускав друкарський верстат. Хто би там що не говорив, різні всякі були думки, що це приховано робиться і так далі. Насправді жодної гривні не було надруковано. На відміну від минулого року, де було надруковано майже 400 мільярдів гривень, і це було дуже небезпечно. І про це все говорили, і зараз в цьому році вже цього не робиться. В результаті що це дало? Дало це те, що інфляція знизилася з 26% до 12,8% за останніми даними. І це в першу чергу за рахунок того, що Україна не друкувала гривень. З чого ми ж зараз отримуємо гроші в бюджет? Отримуємо ми з наступних джерел. З податків. Насправді податки сильно впали, тому що минулого року спад ВВП був понад 30%. В цьому році фактично десь близько нуля, тобто на такому ж рівні і залишається мінус 30%. Ми отримуємо гроші від міжнародних партнерів, ми отримуємо гроші від військових облігацій ОВДП. Ось три основні джерела отримання грошей у бюджет. Тобто, фактично, зараз працює все на те, щоб гривня була стабільна. Курс НБУ тримається міцно, друкарський верстат не включається, міжнародні партнери гроші надсилають. Але є один момент. Ми не знаємо, як буде далі. Тому, виходячи з тої ситуації, яку ми зараз маємо, курс на кінець року, напевно, 42, 43, 45 точно не буде, тому що це призведе до великої інфляції, цього не дозволять. Я очікую, що курс буде близько з 38 до 40, от в цьому діапазоні, 38-40. Але це, знову ж таки, не точно, і це треба розуміти. Чому не точно? По-перше, цього ніхто ніколи точно передбачити не може, ми можемо тільки мати якийсь напрям. По-друге, ми не знаємо, що буде з міжнародною допомогою, ми не знаємо, що буде з друкарським верстатом, ми не знаємо, що буде з війною. Ось така от ситуація. Тому на даний момент можемо робити якісь припущення, але точного прогнозу робити просто неможливо. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, який буде курс на кінець року. Подивимося, що потім збудеться. Всього найкращого і до нових зустрічей.